Ми знаходимося у благодійному фонді «Карітас». Зараз 16 учнів 28-ї школи Тернополя грають виставу «Викрадення принцеси». Головну героїню, принцесу, яку викрав розбійник, грає семикласниця Юліана Рибовалова. Це вистава про те, як мене викрадали і як капрал подорожував на пошуки мене. Ця казка вчить бути небайдужими до інших і допомагати один одному. Роль розбійника зіграв десятикласник Андрій Мацишин. Хлопець каже, це друга вистава, у якій він взяв участь. Це була роль, без якої б, напевне, не було усієї вистави. Викрав принцесу. Поставила цю виставу керівниця шкільного театру «School Art», актриса обласного драмтеатру Ірина Складан. Готували її півроку. За словами актриси, вона дізналася, що у «Карітасі» відбудеться дитячий табір і запропонувала його організаторам показати цю виставу дітям. Звичайно, складно. Діти не є професійними акторами, і їм потрібно настільки чітко пояснити, що вони мають зробити на сцені і що вони відчути. От скоріше так, що вони відчувати мають. Я їм завжди на прикладах розказую, що вони мають зробити. Учасники табору розповіли, хто з героїв казки їм найбільше запам'ятався. Найбільше з акторів лисичка. Вона вічно допомагала, і її не дали в обіду. Лисичка. Чому? Яка була лисичка? Чому вона тобі сподобалася? Допомагала. Координаторка проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Інна Марушинська розповіла, для чого вона організувала цей табір. Коли починаються в діток канікули, ми організовуємо табір для того, щоб дітки могли провести активно час, дозвілля, а батьки могли також відпочити. Ми запрошуємо різних спеціалістів для бесіди з дітками, це також і юристи, і лікарі, і з МНС. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.